Ребят, всім привіт! Добро пожаловать на канал Дневник водителя. І ті, хто за мною наблюдав мій путь, скажімо так, ізначально, всі знають, що в мене там запари були з документами. Ну, агентство, скажімо, все розрулило, це все зробили мені нове приглашення на год. Два місяці на це пішло. Яка ситуація? Мені вже сказали, що приглашення вже в Україні, і мені можна йти оплачувати візовий збір. Тому я зараз йду додому, збираюся і йдемо оплачувати візовий збір. Сьогодні в нас перше число 4-го місяця, начало до 1 квітня. Тому, і це, якщо що, не шутка, це реально так. Тому їдемо зараз, оплачуємо візовий збір уже наконець-то, і будемо вже їхати, так сказати, борознить простори Європи. Так що, надіюся, вже ну, документи зробляться дуже швидко, і я швидко виїду там. Тому слідуючі шаги всі, ви будете за цим наблюдати, і я вам покажу, скільки времени це зайняло, да, от сьогоднішнього дня, от 1 квітня, і до моменту виготовлення візи. Ну і так, ребятки, поїхав я оплачувати візовий збір, і коли мені вже позвонять назначати дату, я вже потім постійно включатимуся, покажу вам, скільки це зайняло времени. Ребятки, всім привіт. Сьогодні 2 число. Зараз їду забирати документи в агентство, свої на візу, там приглашення, страховки, повністю весь комплект. І тільки що мені дзвонили, але я забувся взяти камеру з собою, бо був на вулиці. З візового центру. І назначили подачу аж на 21 число. Ще 19 днів. Це просто треш. Ну нічого, будемо ждати. Приїхали в агентство, ребят. Йдемо до дівчат забирати свої документи. Наконец-то! Ну все, заберу документи і включився. Так, ребятки, всім привіт. Сьогодні 8 число. Забрав я наконець-то документи. От. Їду зараз додому і розпакую і покажу вам, що должно бути. І так, ребятки, ми вже з вами приїхали додому. Давайте розпакую вам, покажу, які документи я робив і що прийшло. І той, хто не знає, буде знати, я думаю, буде полезно, і тому що тут буде дуже важлива інформація. Так, перше, в мене страховка, не буду там рекламувати, що розказувати, ось годова страховка. Дивіться, не кожна страховка підходить, дивіться список, які отримали акредитацію, це дуже важливо. Слідуюче, що в мене йде, це анкета, це те, що мені виготовило агентство. Кстати, страховка така десь 50 євро на рік стоїть. Анкета на, тобто от вона тут на англійській мові. Не буду близько подробно розказувати, даби не замазувати всю інформацію. Сюди треба вклеїти фотографію, яка в мене теж є. Вклеїмо фотографію. І от вона состоїть от 1, 2, 3. Чотирьох листів. Важно, дуже, дивіться. Запомню, зараз на протязі Жені останнього місяця, тобто третього, да, було два змінення, ну, типа, потребуванням до анкет. Поэтому слідіть за актуальністю. І зараз анкети оформляються не так, як раніше, а оформляються, наприклад, коли ви подались на візу, да, там, коли здаєте всі документи, тобто ваша анкета має бути зареєстрована. Її реєструють, і 14 днів вона дійсна, не так, як раніше. Якщо на протяжені 14 днів ви не подали, то ви маєте зробити нову анкету і вже їхати з новою анкетою, якщо пройшло цих 14 днів. В моєму випадку я цю анкету буду переробляти, бо два тижні, так як всі знають, в мене на 21 число подача, то це вже буде пізно. Поэтому, то есть я її перероблю, вона буде так само і зареєструється. І ззаді у нас вже є там всякі штрих-коди от такі, то есть, в принципі, все можете наблюдати. От така от важлива інформація. І також слідіть за, за тим, як міняються анкети, тому що
Зараз це просто треш. Я зараз боюсь, щоб до 21-го числа, щоб вони не змінились, щоб в мене пішло все хорошо. Ну, тим не мені. Страховка, от, анкета. Следующе йде така от заява. Просто от, обична заява. В заяві пишеться про то, ну, пишеться дата, на яку у вас подача. І це заява про те, що ви не маєте ще одного паспорта, що у вас один паспорт. Таке у вас має бути. Откладаємо в сторону. Само собою, у вас мають бути всі ксерокопії всіх документів. У мене от, ксерокопія страховки, і тут аж вона, і 1200 гривень, я не знаю, що це. А, це стільки стоїть ця страховка. От, тобто чек до страховки і копія самої страховки, копія дозволення, оце от цю бумажечку я прождав 5 місяців. І благодаря агентству, скажімо так, цьому, через яке я зробив даний документ, так сказати, даний набор документів, вони мені виготовили воєводу за 2 з копієчками місяця вийшло. На даний момент, так як я сліджу у Фейсбуці за тим, як виготовляються, є по 5, по 6, по 7 місяців. Ну так як я ізначально подався через одну людину, коротше, він лоханувся, в ітогі кіданув, коротше, мене по суті, потім ми вже напряму договорились з цим агентством. Дивіться, якщо вам буде інтересно, якщо вам треба документи, якщо ви не хочете переживати за свої гроші, от назва цієї агенції, знаходиться вона в Білій Церкві. Хто з Білої Церкви, знаходиться дана агенція на вулиці Вокзальна біля готелю Кларк. От так от виглядить їхнє здання. От їхні номера телефонів. І дивіться, ребятки, я з ними побалакав, сказав, що якщо будуть від мене люди, вони будуть, зроблять вам нормальну, адекватну суму і будуть виготовляти вам либо які документи, які вам, в принципі, треба. Приглашення або повністю набір документів, або приглашення прямо з вакансії на роботу. Тобто вони все комплексно можуть зробити. Так як, скажімо, в нинішній ситуації документи, ну, з документами трошки тяжко, зараз дуже багато кидають нас, вони готові зробити. Вам також там на протязі тижня запрошення, да, там на півгодову візу. Поэтому от їхні номера телефонів, обращайтесь, кажіть, що ви від дневника водителя, або просто кажіть, що ви від Юри, і вам зроблять нормальну адекватну суму, і ви можете за це не боятися. Поэтому дзвоніть і узнавайте. Двигаємось далі. І от саме це, саме цінне, саме довгождане, от бачите, приглашення має бути от з печаточкою. Може, кажуть, вроді там є якісь електронні. Ну, наскільки я розумію, якщо електронне, якщо дійсно воно катить, на ньому має бути ну, як штрих-код, або як хтось, ну, типа того. От дозволення, тип А, воно видане на рік. Тобто, от така от штука. Дивіться, на момент подачі, так як мені вже назначили на 21 число, да, подачу, на момент подачі я хочу сказати, які у вас список документів, які у вас мають бути. Квітка. Перше, загранпаспорт. Друге, квитанція про оплату візового збору. У вас їх 2 буде. Само собою, фотографії. 70-80% лиця должно бути. Я тут не побритий, ну, в принципі, от на днях фоткався. Ну, коротше, тим не мінь. Мають бути свіжі фотографії, не старіші, ніж півгоди. Якщо у вас залишились фотографії з прошлої візи, то вони вже не катять. Тобто ми поняли, паспорт, оплата візового збору, фотографії, зазволення, тобто приглашення або півгодове, або в моєму випадку зазволення тип А годове, копія приглашення, копія страховки і чека страховки, якої купляли, заява про те, що у вас один паспорт, що нема більше, і сама анкета, собственно, і в кінці страховка. От такі от документи у вас мають бути на момент подачі, коли ви будете їхати у візовий центр. І також ви з собою маєте взяти оригінал ідентифікаційного кода на момент подачі. І також поробити копії. От якось, ребятки, отак от вийшло. Сьогодні скажу про міжжуточну таку дату. Сьогодні у нас 9 число, п'ятниця, а подача в мене на 21 число. Поэтому я включуся уже тоді, коли буду їхати на подачу і побачите, скільки це все займе времени. В общем, до зустрічі, скажімо так, в майбутньому.
І, ребятки, чуть не забув по поводу того, як я подаватиму документи. Подавати буду їхати лично я сам у візовий центр. Чого так? Тому що, дивіться, раніше можна було подавати, наприклад, оплати візовий збір, і зразу можна було подавати, тобто, на нову почту, відправляти, і, тобто, не чекати, коли тобі там назначили. Да? Назначили за 20 днів, да? Через 20 днів, але відправляти можна було зараз. В даний момент так нельзя. Мені от сказали, що, ну, в моєму випадку мені назначили на 21 число, і мені сказали, ви можете подати нову почту. Я говорю, ух, типа класно. Вона говорить, ні. Говорить, не прямо зараз. Ви можете подати тільки з того числа, коли вам назначено. Поэтому я 2 дні теряти не хочу. Сьогодні поки відправлю. Пройде відправка там на Київ. На другий день там їх прийдуть, заберуть. Тобто 2 дні по факту я теряю. Ну, зачем, если я можу поїхати сам? Тим більше по грошам воно получиться те саме, просто, скажімо так, ще й нормально, уб'ю время. Поэтому подаю документи на нову почту, ну, подаю документи у візовий центр, я сам. Ну так, і, ребятки, прощаємося з вами до, скажімо, до того моменту, поки я буду подавати документи вже непосредственно в сам візовий центр. Так, ребятки, сьогодні все ж 19 число, я вже от час назад приїхав з агентства, поїхав, коротше, що пройшло. Перше, змінили вид анкети, ну, в мене і та була, тобто вона дійсно 14 днів, вроді як, тобто мені в будь-якому випадку треба було переробляти, і змінився образець, навіть з того моменту, там, з першого числа, да, от по 19 змінилось 2 види анкет. Коротше, це жесть просто. Поэтому переробили мені анкету, цей раз уже анкета на українському язику, мені це все переробили, і підготовили документи для відправки нової почтою. Так як ви повинні знати, що комплект документів відрізняється від того, що коли ви самі їдете, лічно подаєте, і коли новою почтою. Поэтому, коротше, сьогодні 19 число, у мене 21-го мені назначали подачу, але так як візові центри закрили, мені прислали сообщення, що я можу подати новою почтою на один день раніше, тобто 20-го числа, тобто це вже завтра. Поэтому завтра я вже йду відправляти документи. Поэтому, якщо вас інтересують либо які вопроси по документам, по оформленню, що має бути, всі контакти я оставляю в описанні також під відео, дзвоніть в агентство, вам все розкажуть, покажуть, проконсультують і за адекватну суму виготовлять вам документи на візу або там приглашення. Поэтому, короче, завтра включимся. Так, ребятки, у нас очередне утро. Іду на нову почту. От бумаги, весь комплект. Йдемо відправляти. 20 число, 20 квітня. 9:00 відкривається почта, зараз 8:40, 20 минут ждемо. І наконец-то вже відправляємо документи на візу. Ну що, ребятки, документи відправив, но хочу вам розказати про пару нюансів, які є на новій почті зараз. Перше. Не на кожному відділенні вони можуть взяти документи для відправки у візовий центр. Не знаю, з чим це зв'язано, тому не скажу. Другий момент. Мені в агентстві дівчата дали, які роблять мені документи, дали реквізити, на які треба це все оплачувати. Там 415 гривень. Раніше було 360-480, зараз 415. І я оплатив їх, і мені оператор каже, що треба ще оплатити за кур'єрську доставку. Я говорю, ну як, ну а цих 415 гривень я за що плачу? Ну, не, ну ж за їхні услуги, ну тогда, говорю, за логістичні услуги, за їхні. Він каже, ні, ніфіга, я попросив, щоб він відложив документи, набрав до дівчат в агентство і спрашую у них. Вони кажуть, да, є такі приколи, що оператори, не, опять же, непонятно, з чим зв'язано, що вони накручують і кажуть, що ще треба доплачувати за кур'єрську доставку. Так як відправляю я у Київ, в торговий центр «Гулівер», там знаходиться відділення нової почти, і говорять, що, що кур'єр має їх доставити. Хоча ні, оцих 415 гривень, щоб ви знали, це є логістичні їхні послуги за те, що вони заберуть ці документи з нової почти і потім відправлять назад. Я позвонив дівчатам, дівчат все уточнив, вони сказали, що да, все правильно. Я підійшов до другого оператора, він просто
там опять заново ввів дані, підтягнуло реквізити, всі нові пошти цього получателя візового центру, і все, і документи відправились. А перший оператор сказав, що програма не дасть відправити, так як зараз COVID-19. От така штука, ребят. В общем, включимося вже, коли буде готова віза. І я вам покажу, скільки зайняло це времени. Итак, ребят, очередной раз приветствую. Так, сегодня уже 5 мая, уже следующий месяц, и наконец-то я уже виготовив визу. Дивіться, так як ви вже вначалі бачили, 1 числа, 1 апреля я оплачував візовий збір. На 21 число в мене було, на 21 апреля була подача, тобто за 20 днів, так сказати. Подавався я новою почтою. Так як 8 числа мені прислали смс-ку, що вже самому податися нельзя. Подався я новою почтою. І вже 21-го я подався. Ні, 20-го відправив, 21-го вони забрали документи. І 28-го мені вже візу відправили новою почтою, візовий центр додому. Тобто виготовлення візи, грубо говоря, зайняло, да, там 8 днів. Тобто в цей період, скажімо так, карантина. Поэтому віза вже готова, а сумарно пішло від моменту оплати візового збору, сумарно пішло в нас місяць там, короче, 34 там, чи 35 днів, да? Тобто, в принципі, не особо й багато. Поэтому сьогодні вже 5 число я збираю віщі, хоча там що в мене портфель, і завтра 6 я вилітаю. Так що багато мені хто писали, що зря я купив білет на самоліт, ну, як чувствував, вгадав тютелька в тютельку, вообще прям... Короче, жорстко. Но ще діло в тому, що віза в мене відкрита 7 числом, а вилітаю я 6. Тому як буде, я вам уже покажу. Бо багато таких случаїв є, що люди питають. Ну, я вам уже покажу, на собі перевірю і вам уже покажу. Тому зараз я йду бігом, це відео вже наконець-то закінчу. Бо записую я його з 1 числа прошлого місяця. Тобто більше місяця, скажімо так, по кусочкам на це відео пішло. Тому зараз ще цей кусочок, скажімо так, перекину на телефон з камери. Змонтирую швидко, нічого особливого, швидко скидаю все до кучі. І ви вже його сьогодні вечором і подивитесь. Тому завтра вже почнемо знімати новий етап, скажімо так, в плані Ютуба, да, в моєму житті. Тому завтра ви вже побачите, ну, вже завтра я почну, вірніше, знімати вже дальніші етапи з поїздком роботи і т.д. і т.п. Тому що я ще не знаю, куди їду. Вже приїду в Польщу, розберуся з тестом на цей ковід і вже потім щось рішимо. Тому спасибо, що були зі мною. Далі буде інтересно.